У столицю із вітерцем. На Дніпропетровщині відкрили для руху першу частину дороги на Київ. Вона простягається на 30 кілометрів від обласного центру до мосту через канал Дніпро-Донбас. Шлях має 4 смуги. Скільки часу пішло на роботи, що кажуть про нову трасу водії і коли добудують другу частину шляху, дивіться в нашому сюжеті. Із вітерцем одна за одною їдуть автівки новою трасою. Тут для безпеки руху дворівневі розв'язки. Ними їдуть вже перші фури та легковики. Водії радіють, бо тепер економитимуть десь півгодини часу. Швидко, везде прямо. Там немає ні поворотів, нічого. Три кольця, везде прямо. Я ж сюди доїхав за хвилин 40, а це приблизно 60, мабуть, кілометрів до Дніпра буде, то й 70. Я обалдівший. Ну, хороша дорога. Давно вже так треба було зробити. Ну нічого, все буде впереді. У службі автомобільних доріг області кажуть, мають і оптимістичні прогнози. Щодоби цим напрямком зможуть їздити до 40 тисяч автомобілів. Відкриваючи цей напрямок, ми значно збережемо дороги територіального рівня, державні дороги, які проходять по містам, тобто там вже трафік буде значно менше. Сьогодні Дніпропетровщина стала дійсно транспортним хабом, який єднає Восток та Захід. Для зручного проїзду транспорту на трасі облаштували з'їзди, а для сільгосптехніки та проходи худоби – тунелі. Також звели міст і для пішоходів. Утім, масштабні роботи велись на дорозі. Вона, запевняють підрядники, міцна. Дорожна одежда для першої категорії розраховано по самим максимальним требованням по нагрузці. Це 18 см шлака, 17 см ЧПС і 3 слої асфальтобетону. На 30 кілометрів автомагістралі пішло кілька років, але у службі автодоріг регіону кажуть, це тільки половина роботи. Стільки шляху ще попереду. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».